Одна штука пітахфраї стоїть 58 гривень, а 150 грам щуки, ікри щуки, коштує 250 гривень. Чогось я десь так думаю, що більше вітамінів буде в ікри щуки. Ну, якось так, не із-за того, що я продаю ікру, ну, якось подозріваю, що краще і... А, знаєте, ще... Я чула колись, що всі рослини, всі фрукти, ягоди, оце, що ми їмо, цілющіші ті, які виросли на тій землі, на якій народились ви. Колись ми були в Єгипті і купили там всякі трави, всяке це. Вона така фігня, я вам скажу. Коротше, і після цього мені сказали, що всі трави, на які виросли на твоїй землі, на якій ти народився, вони є цілющими. А якщо ти купуєш там десь чужої землі, вони вже не мають тої сили, тих властивостей цілющих для тебе. Правда це чи ні, не знаю. Хочете ікру червоно-чорної щуки, це рибне господарство, рибка вирощується на території України в Одеській області.